Доброго ранку! Сьогодні наша остання розповідь про легку атлетику. І завершуємо її метаннями та багатоборствами. Метають та штовхають в легкій атлетиці все, що попадається під руку. Як правило, це спис, диск, молот та ядро. Головна мета – закинути снаряд якнайдалі без порушення правил. Перед метанням списа спортсмени використовують смугу для розбігу. Заступ під час спроби анулює результат метання. Спис повинен увіткнутись в землю. Без цього спробу теж не зараховують. Дискоболи для метання використовують круглий майданчик. Перед китком вони роблять півтора оберти і переступають з ноги на ногу. Зустрічний вітер тут вважається плюсом. Особливо цінується вміння покласти диск на вітер. Молот більше схожий на металічну кулю, дротом з'єднаний з ручкою. Його метання небезпечне для інших учасників змагань. Тому, як правило, молот переносять на окремий стадіон. І, нарешті, ядро. Його не метають, а штовхають. Робити це дозволено однією рукою. Будь-які рукавиці та бинти на руках заборонені. Штовхають сьогодні двома способами – круговим махом або хльостом тулуба. І, нарешті, для тих, хто може одночасно сильніше, швидше і вище, існують багатоборства. Їх два види – десятиборство для чоловіків та семиборство для жінок. Спортсмени тут отримують очки за виступи в кожній з дисциплін. Першим олімпійським чемпіоном в метальному секторі родом з України став у 1960 році Віктор Цибуленко. Він метав списа. За часів незалежності 2004-го повторив його успіх Юрій Білоног. Він відзначився у штовханні ядра. В багатоборстві ми маємо неповторну Наталю Добринську, що стала олімпійською чемпіонкою Пекіну. Гідному прикладу лишилось підібрати гідну зміну. І я впевнена, що нові герої серед вас. Треба тільки вчасно привести їх в секцію легкої атлетики. Медична довідка про стан здоров'я та спортивний одяг для початку цього вистачить з головою. Як результат, вас можуть чекати мільйонні гонорари за виступи в діамантовій лізі. Метання для людей емоційних та сильних, які в потрібний момент здатні вибухати. Багатоборства підійдуть універсалам, в яких все прекрасне – і метання, і стрибки, і біг. Вага понад норму та трохи техніки ще не значить, що ви відбулись як метальні. Дорога до олімпійської нагороди устелена потом тяжкої праці. Але якщо ви досягнете успіху, ми розкажемо про вас у черговому випуску.